Коротше, палить нас п***рський Орлан. Я такий думаю, дорогий. І просто очередь, щоб той виліз подивився. Хто вилізе, коли очередь біля машин? Я син. Та я батько. Бачив би дід, як ми церкви з кадирівцями роз'їбашували. Дід 83 роки, то вже його не взяли просто. Я би теж хотів. Разом з сином. Тут хуй 20 метрів від машини. Їблись. І туди, звісно ж, в'їбав снаряд. Горить Личаківський архів. What the fuck, блядь. Це вже закінчиться через 300 років. Холодно, мінус 15. Ну, контузії немає. Я рот відкрив. Всі бояться. Всі бояться. Я боявся, Михайло боявся, боявся. батько боявся. Не боїться тільки дурак. У вас є гідність чи нема гідність? Якщо нема, ну то сидіть по ваших криївках. Так, ну якщо я його не мобілізую, його мобілізує якась інша бригада. А це мій мобілізаційний резерв. Мобілізаційний резерв 24-ї бригади. Як його може мобілізувати хтось інший? Що я тих родичів зра тримаю? Ну лежить. Угу, так, вже пора втягувати. У мене нема що втягати. Та ми тебе відгодуємо. У нас зібралося цікаве тріо. Син, батько, історик. Представтеся, кожен коротенько про себе розкажіть. Давайте зліва направо. Оскар, командир самохідної артилерійської батареї 1-го дивізіону. Служив у 24-й бригаді з 19-го року, у Збройних силах з 14-го. Михайло Галущак, я заступник командира батареї з морально-психологічного забезпечення. І брав участь у 15-му році в батальйоні Січ, а з 24 лютого проходжу службу у 24-й бригаді. Головний пропагандист підрозділу. Але з історичним підґрунтям. Лікар душ. Я Бердега Роман, службу проходжу зараз в 24-й бригаді. Давайте скажемо прямо, хто кому ким приходить. Я син. Та я батько. Ми родичі. Як так сталося, що ви зараз по факту в одній бригаді? Я давно хотів до нього, вже просився, ще в 22-му році почалася та вся війна. Привозили, ну там допомоги всякі, там посилки всякі. А кажу, може, Орест, може мене залишиш? Кажу, допомагати треба. Чим зможу, тим можу. Він каже, поки що не час. Не час, час прийде, я скажу. Там, поки людей було, бо перші ніж їхали, тоді народу було тих добровольців. А от потім він приїжджав, каже, вже пам'ятаєш ті слова, як це? Кажу, та я вже забув, треба, тепер же людей треба. Кажу, та я вже києвояка, мені вже 52, вже не до того. Він каже, ні, такий ще може бути. Тяжче було в перші дні війни сидіти там, як нема з ним зв'язку, розумієте? Дзвониш тоді, в той час так ще не було ті всяких старлінгів. Півроку майже я його не бачив, а потім приїхав, тоді його не було, вони тоді стояли в лісі, зима, снігом замело. Каже до мене, хочеш сина побачити? Я кажу, як не хочу, та я ж півроку його не. І ми тоді загрузилися, нас в бус. Підвозили нам БК. Так, і мене туди загрузили. Волонтерським на позиції. На позиції. А Тому їхали в той час Урал на другий взвод нашої батареї віз в інший напрямок. І просто нам треба було терміново привезти 50 снарядів, і це просто спринтер волонтерський, загружений снарядами, п***ує під Золоте і везе нам снаряд. І тато поїхав, щоб побачити зі мною. Так, мене загрузили, вділи там, давай. А зима, пам'ятаю, снігом так мело, бусом не міг під горку стягнути тоді. От рішення мобілізувати батька, це було вимушене рішення, чи це було планове? Так, ну якщо я його не мобілізую, його мобілізує якась інша бригада. А це мій мобілізаційний резерв. Що я тих родичів зра тримаю. У нас, можна сказати, вся родина вся зараз. Та всі хіба дід не служить. бо Так, старий. дід 83 роки, то вже його не взяли просто. А так би він нікуди не дівся від моєї мобілізації. Так. Я ще хотів маленьку ремарку. Хотів сказати, що це насправді дуже класно, коли тато служить зі сином. Тому що, якщо ми подивимося на нашу історію, у нас ще не було жодного покоління, яке б оминуло війну. Навіть наші діти, там 20 років, в мене син Мирослав, то все одно навіть своїми очима він не бачив цю війну. Я думаю, війна, мир це і виняток. Війна є, була і буде. І навіть дивлячись на цю історію, я думаю, що це дуже круто. І якщо буде війна в майбутньому, то оцей приклад, коли батько зі сином, я думаю, що я би теж хотів бути разом з сином. Тому що, як би ми не хотіли, щоб був вічний мир, його не буде. Війна була, є і буде. І може підготуватися максимально. Бути поруч зі сином – це дуже круто. Це маленьке навіть звернення до тих, хто виховує своїх дітей. От виховуйте так, як оця історія. У нас є приклад батька з сином. У нас зампотил
Так, теж. Мобілізував свого сина. Ну, у мене вчилися також хлопці, ті, що зі мною йшли до дітей також. Пішов я в Стрийський ТЦК, Миколаївський, верніше. В кабінет зайшов зробили мені флюорографію. І тут робили в кабінеті, а в другому там сидів старий такий хірург, дід. Ну, я зайшов. А він так дивиться на мої, так дивиться на то, і раз на мене, раз на ту картинку, на фотографію. І так раз каже до мене: а скільки вам років? Я кажу, та 52 буде. А він так каже: а ви курите? Я кажу, ні, ніколи не треба. Він каже, бо перед тим, каже, приходив такий молодий хлопчина, каже, ну в нього майже чуть не рак легенів, каже. Чуть, каже, от, каже, що Майже чуть не рак, чи на один контракт хватить його? Ну, не знаю, ну він каже, я то таке, я там вже йому там написав, що там... Майже чуть не рак, це ще 10 але, років служби ну, мінімум. просто там же, каже, там же нема що, там же потім показано. Він каже, от дивися, каже, людина 52 роки, каже, я кажу, та мені так приємно стало. Приїхали ми тих 35 днів. Нічого, ну, наприклад, нас як було ще, розділили, бо то ж за кордон їхали наші хлопці. Там 150 чоловік поїхали в Італію, так якби проходити там навчання, а нас вже, тих старших, вже лишили тут проходити навчання. Ну, в Італії вони потім приїхали, казали, що... Макаронів наїлися. Макарони, то було одне макарони, але що, підготовка. Вони просто менше стріляли, як ми, бойовими патронами. Ми, наприклад, 500 патронів вистрілили за навчання, а їм тільки 40 дали бойових патронів. У нас були такі всі, ну, дядьки жваві, самі прозвали «звод коляски». Це вже 50 плюс такий звод коляски. Ми як ходили до шикування, вже всі такі, знаєте, вже стоять, вже, о, що ще нема колясочника одного. Де він там, давайте, вже там вже всі чекають, вже стоїть ціла рота, а пару чоловік, що не можуть ніяк. Та вже вдівається, вже там щось його нога, там щось зранку боліло. Вам 52 роки, ви в армії до цього не служили. В радянській армії ви не служили. В нас була військова кафедра. Ну, тоді було в лісотехнічному інституті, у Львові була військова кафедра. Там нас готували інженерів, понтонників, моститі, переправи всякі. Рік. Так, військові спеціальності. Я, блядь, плавав, а батя мости. Ну, я мав тобі мости прокладати. Перший рік була в нас кафедра. Провчилися там. На другий рік прийшли, знову кафедра військова. Третій рік мали прийти вже закінчення. Кафедру закрили. Просто отак тупо закрили, сказали, що вам не потрібно, каже, був Союз, то рік багато є, мостів є багато, каже, є що переправляти, а то одне Дніпро, там нам стільки не треба спеціалістів. Так, всіх, все. І нам закрили, тупо закрили. І ми мали йти служити так, якби на рік часу після закінчення. А тут появився комбат, народження. А тоді по закону дають так, якби 3 роки ще тоді було. Не знаю, як зараз є. Поки дитині не виповниться... Спасав від армії, а тут на... 3 роки Я не виповниться, так якби тоді звільняли, батька звільняли з армії. Ну, пам'ятаю, прийшла мені повістка. Ну, я щось повістку тоді чи не пішов, чи десь я тоді... Забив. Ну було таке, що я там тих пару місяців думаю, вже куди вже піду, 26 років там буду... Ні, я вважаю, що це 27 років на строчку. Так, 26, дитина 3 роки мала, лишати дитину, йти на тих... І я просто тих півроку, мені здається, півроку лишилося, щоб вже там більше вже не брали, 27 років. Я вже не пішов тих півроку. Потім, як там, було щось там, я на роботу устроївся, треба було, 104-й чи... Ні. На мене не дивись, мені був рік. Зараз. Ну, до 95-й, десь так, плюс-мінус, десь так, я знаю, ті роки. Документи переслали з одного військкомату в другий. Я проходжу в той, де воєнкомат, а мені треба було приписатися тоді. І він згорів. І який випадок? Я кажу, документів нема. Ну, як нема документів? Ті переслали, а ті не отримали. Ну, то ж якщо ви... Потім прийшов через... Це фарт. Так, ну, то просто таке. Та. І через місяць приходжу знову. Нема документів. Ну, чим везете? Як з привокзальної до Личаківської документи везуть 2 місяці. Шаурму завернули просто. А потім потім такий випадок. І я вже, нема документів, то нема. До хати мене не приписали спочатку, потім щось так вийшло, що приписали якось там, то таке були. Темні часи. І десь через рік горить Личаківський десь там архів. І так, чисто так випадково, сталося. такий збіг. Ні, ну там, то правда, то не тоді то, архіви, що там. тоді роки, блядь, 95-й, горіли архіви я через так один. думаю, що мої документи, певне, там і десь попали. Там, Чисто випадково. Чисто випадково, так. Бо я зараз, ще що я хотів сказати. Так, чекай, виходить, зараз почалося... стільки є в нас у Львові прошарок людей, в яких просто в Личаківському цьому згорів архів?
Я не знаю, як там, може там окремі папки палили, чи як там було. На букву Б. На букву Я Б не знаю, по алфавіту. поджигай. Бо я знаю, бо в 2014 році, як почалася війна, ні одної повістки, моїм всім однокласникам, там, що вчилися разом, знайомим, всім приходили. Мені ні одна повістка не прийшла. Я думаю, ну приходить, то не приходить, думаю, там таке було. Думаю, тоді ще був якийсь закон. Він ж пішов воювати, а якщо син служить, вже не брали батька, вже можна було тоді. Зараз кого вже Я не немає. знаю, чи був такий Був закон, таке. то вони з мужиками Був такий рішили, що, закон в типа, 2014 році до 22-го. Такий Зараз випадок. відмінили таке. Зараз тільки той. І тоді я думаю, вже як він воює, я вже вдома буду Ну так. пильнував хату. Важко вирватися з цивільного життя. Особливо, коли ти живеш в такій натуралістичній, можна сказати, сільській кантрі обстановці, і ти, типа, не просто, що ти там закрив квартиру і поїхав, а коли в тебе господарка, там купа справ, бляха, сусіду сходи не доробив, там в церкві престол не витисав. Попробуй з того вирватися. Ти ж в системі координат, де, а як я то лишу? Оце старому респект, що він то переборов. От я пішов в школу, я був, бляха, молодим 20-річним пацаном. Мені за душою нічого немає, мені було похер. Я міг все кинути, максималізм і піти воювати. А от старша людина, яка вже набула там майно, в неї є справи, обов'язки перед кимось, якісь уже мінімальне бажання пожити, типу, я їбаша все життя. Я хотів би вже якусь там пенсію пожити для себе, а тут війна, хуяк. Всі, бляха, за кордон не поїдеш нікуди, не відпочинеш якраз той час, коли би ти мав би відпочити за це життя, яке ти проїбачив. Батько дуже тяжко працював. Він красавчик, я його дуже за то поважаю, але, скажімо так, він не збирався, в принципі, сідати і складати руки. Тобто він би їбачив би вдома. На полі, на цей, ну, все як люблять. Знайти роботу люди, в яких є приватний будинок і величезна доя 100 біса огородів і полів. Вони собі роботу завжди знайдуть. Тобто, так як він не збирався на Мальдіви, ну, в нас є донецькі курорти, на яких теж можна нормально. Старенький взяв, пішов, красавчик, молодий, помолодів на 5 років, легеня, що чисто. Я з молодими так себе почуваю, ну, там, Курив по 2 пачки сигарет, чисті легені. То все завдяки контракту. Одні переваги служби на контракті Збройних сил. В 24-й бригаді. То на які умови взагалі ти мобілізуєш родичів? Що обіцяєш? На які умови? Стабільне грошове забезпечення, премія, подорожі по Україні, нові цікаві місця, в яких ти не був до цього, і, можливо, навчання за кордоном. Відпустка святе, відпустка 2 рази в рік і виїзд за кордон. По умовам проживання що? В умовах проживання найгірші, найтемніші залупи Донецької області і, можливо, деколи світло в кінці тунелю з якимись більш-менш нормальними хатами, де є світло. Де кинув рюкзак, там і дім. Приїжджали до тебе в гості. Та їли торт. Тобі не залишили. Підготовка до того, як татко приїде, тривала, так? Як ти взагалі, оця аура, знаєш, як ти заволікав це все, як ти готувався до того, щоб... Поправ фіранки, помив посуду. Приїхав солдат, нема родинних відносин, нема ніяких поблажок. Все, можна сказати, все звичайний процес. Типу, ну, приємно було побачити батька. Ми за останні мої роки служби не так часто бачились. А тут прям тепер можна кожен день. На Китай взяв курс. Так. Входу починаємо чи звідти? Давай так, рум-тур, місце, де ми знаходимося, хто де живе, як облаштувалися. Доброго дня, мене звати Екзібіт. Це моя халупа на найближчий місяць. Ми знаходимося на пункті управління батареї. Населений пункт не скажу. Тут спить Андрій. Хто такий Андрій? Хто такий Андрій і чим славиться? Чим славиться? Дуже давно служить. І все вміє. Його матрас з клопами, тут спить Юра. Він з Бородянки, його ліжко дуже цей. Вибачте, я клопи він привіз з собою, чи тут були? А це історія умалчує. Ну, скажімо так, умови не вибираємо. Що маємо, то беремо. Тут ти спиш. Там сплю я. Царське ложе. Так.
Я відчуваю себе, знаєш, Лакшері. де моя шляпка, типу. Можу підсвітити. Ну і що, на стінах малюнки, ви з собою їх возите? То нам від попередників ще залишилося. Ми, в принципі, не встигли ще сильно обжитися. Що має бути в хаті, щоб було комфортно? Що тут ще? Для військового чи для цивільного? Ну, для військового. Для військового підвал укриття. Ну і, в принципі, хоча б світло. Ну, тут сильно не повибираєш, тобто світла немає. У нас є генератор, у нас є портативні зарядні станції. Тобто, в принципі, набір побуту і комфорту ми возимо з собою. Тут хлопці відпочивають. Броніки, амуніція, автомати. Все на місці. Ну і працюють поруч, насправді, так? Так. Тут робоче місце. Скажімо так, оператора і управління батареї. Що тут відбувається? Ми тут спостерігаємо за стрімами, коректуємо стрільбу і, в принципі, основне вогневе ураження на батареї планується тут. Тобто розподіл снарядів, витрата контролюється, в установки для стрільби розраховуються, все тут. Тобто, грубо кажучи, це мозок батареї, там руки, там, де стоять гармати. А тут кухня у нас імпровізована. Що треба зараз must have, це плита з газовим балоном. От, вариться бульйон. Возимо з собою якийсь набір посуду, сухпаї, ну, Що сьогодні на обід? бульйон. Курячий бульйон. Що читаєте? Того ми не читаємо, то якась кацка бота. Русський язик. 5-6 клас. У мене мама вчителька російської мови колись була. Нормальні типи читають правильні книжки. Коротше, різниця місцевої літератури та й не місцевої. Да. Бандери з Львова привезли з собою почитати. Ти читаєш багато? Небагато, трошки важко себе налаштувати на читання, тому що вічно, коли, скажімо так, коли чергуєш, найменші якісь там робота, виклики, воно збиває. Типу, ти невдумливо читаєш, і, в принципі, для того треба більш спокійної обстановки. А вихідні для читання є взагалі? Є можливість почитати, але не факт, що не з'явиться якась робота. Так, а що їдять військові? Ну? Скажімо так, сухпайок український, він крутий. Коли він нам дістається, ми його їмо. Але все одно повсякденна їжа має бути більш, скажімо так, збалансована, більш повна, тому що на сухпаях ти не проживеш Коротше, ті разом роки, з що супом треба брати ще й набір макаронів. Разом з супом має бути набір макаронів. Ну це, якщо зверни увагу, це італійська діаспора нам О. передала. Це не просто макарони, це паста. Я з Італії. я вибачаюсь. Пармезан, пост. Ми не з такої сім'ї, ми з такої, де є італійські макарони. У мене просто мама в Італії більшість часу живе, там працює. То там є діаспора, вони нам дуже допомагають. Клас. І грошима, і продукти. І маму мобілізував. Мама в Італії. Ні, маму мобілізовувати я не хочу, бо мені тоді життя взагалі не буде в цій бригаді. Це буде булінг постійний. Орес, для тебе історія війни почалася в 13-му році. В 14-му. Після Майдану, поклик душі, в країні було треба добровольців. Я читав правильну історію, виріс на Галичині, і в мене, в принципі, мама історик, до речі, та. І якось морального вибору іншого я не знав. Забіг так наперед, а якщо так говорити, по які етапи ти пройшов, щоб стати на те місце, де ти зараз? Початок моєї служби – це 72-га Білоцерківська бригада. Весь час служив в артилерії. Прийшов добровольцем? Да? Прийшов добровольцем від солдата до сержанта, потім Академія сухопутних військ і командир батареї. От такий етап, така біографія. Про зброю розкажіть, будь ласка, про свою. Ви служите в одному підрозділі на різних посадах, але по факту ваша зброя одна – це важка артилерія. Так, самохідна артилерійська установка ДВС-1 «Гвоздика». 122 мм. Їх у нас
всі ми той чи іншою мірою дотичні до неї. На ній працюємо. Теж Михайло розслідування проводить. стара радянська зброя. Доводиться воювати радянською зброєю проти Росії. Бідненькі хлопчики, радянська зброя, як ви то витримуєте? Це нормально. По факту, як воювати взагалі зараз арта? Це боги війни. Боги війни – це піхота. Все одно все на їхніх плечах, як би там не було, які би артилеристи скільки б раз не попадали, все одно все вивозить піхота. Ми всі схиляємо перед ними голови, тому що це їхній подвиг не порівняний ні до чого. Скільки б ми раз не були б якимись обстрілами і що би до нас не прилітало, я завжди хлопців мотивую як. Подумайте, а як зараз піхотинцям? Стріляйте швидше, подумайте, як зараз піхоті. Ви не впоралися, не даремно так, радянський вислів, але під артилерії береже кров піхоти. Стараємося, щоб кров була тільки ворожа. Так. Для мене початок війни – це незабутня перша пристрілка нашої батареї з Орланом. По нас, мається на увазі. Та давай в красках розказуй, ти так ніби підбираєш слова. Я що не матюканця, щоб ви, не вирізали хуй. Коротше, палить нас Орлан. Прильот 100 метрів перший з нами. Ми такі, в укриття. Я чую зразу автоматну очередь. В нас завжди з собою зброя, але щоб прям стріляли під час нашої стрільби, це якось нелогічно. Тоді ще не було такого ж там удар ланцета, чи впівіха, чи щось таке. Очередь така, патронів 20. Я такий думаю, ДРГ. Я думаю, ніхуя себе, пристрілка, зразу ДРГ. Зі всіх сторін, думаю, всім кругова оборона. Хвилина-півтори, все, ніхто нас не атакує. Ми такі, все, що сталося? Під час стрільби, коли батарея на марші, механік закручує люк, і, в принципі, по-нормальному можна було б через ларингофони, через пристрій на шлемофонах, мав би бути в командира гармати зв'язок. Механік-водій закрився, нас починають пристрілювати, нам треба переїжджати. Командир гармати не міг достукатися до механіка і просто їбачив очередь, щоб той виліз подивився. Я кажу, на що ти розраховував, Юра? Хто вилізе, коли очередь біля машини? Та чувак там заліз в складку в 2 мм, щоб тільки не показувати голову. Коротше, достукався. Він перше влупив очередь, а потім подумав постукати просто по броні, щоб чувак виліз. Все, розворот, зміна вогневої позиції. Вогневі завдання там лізуть, колони їдуть, треба бачити. То ми від'їжджаємо там 1,5 кілометра, міняємо квадрат, щоб просто розкладаємося. Все, там швидкість, всі фахівці. Ми ще їздимо 3 гармати, командна машина командира батареї, все там, куча колона, 4 машини техніки, ніхуя собі, займаємо 2 гектари. Тільки розкладаємося, все, постріл зробили, тут 20 метрів від машини, їбать. І якось так красиво, нікого не контузило. Ми такі в укриття. Це, я пам'ятаю, якраз уже сніг, це їбача весна, початок війни. І ми такі в посадку забігаємо, а там, я не знаю, що це за хуйня, якась фермерська, якісь канави, бетонні колодязі. І я пам'ятаю, що я нирнув в той колодязь, холодно, десь мінус 15, і в мене вже куртка, мокра, але я думаю, я живий, все з***сь. І просто Орлан бачить, машини стоять, все нормально. Ми такі думаємо, машинам, я думаю, Михайло спише, все хуйня, повземо по посадці, і підари просто пристрілюють посадку, і так гарно. І просто я охуєваю від моменту, що мені просто 5 метрів від мене 152-й лягає, їблись, я охуєю. Контузії немає. Я рот відкрив, все нормально, перепонки не порвало. І ми просто там вихід, лягли, пробіглися. Вихід, лягли, пробіглися. Коротше, всі живі, всі нормальні. У мене десь є фотографія, де воронку від снаряда просто 3 тіпа лягло, коли там вихід почули. І так красиво всі. А я біжу, а як ще фоткаю? Думаю, хоч не вижимо, хоч на телефоні буде охуєнний спогад. Коротше, пробігаємо ми так кілометрів 2, а ті їбашать по тій батареї, тому що Орлан літає. Всі бачать, як красиво стоять 4 машини. Я думаю, машин шкода, сука, з чим ще воювати, початок війни, думаю, їбать. Але зараз може згорить, дадуть паладіни. Тільки потім я зрозумів, що якби вони тоді згоріли, мені би ніхуя не дали. Я би просто з тими, що вижили, там в мене просто не всі машини тоді були на позиціях, тоді була 6-гарматна батарея. Просто я би воював далі з тими машинами, які вижили на базі. Ті машини, які стоять, пристрілює вже не одна батарея пі***ска, а 152-й калібр, 122-й, не знаю, Д-30, 2С1, і ще пакети градів лягають.
І просто ми в ярку собі сіли і такі слухаємо, коли ж почне їбати БК з наших машин. А воно не їбачить, не їбачить. Ми вже такі, всю голову підняли, вже рекси такі, то треба забрати. І вони попасти не можуть. Бо я не знаю, чи глушать, чи картинка хуйова. Ну просто, блядь, стоять 4 машини. І це все дійство триває 1,5 години. І це такий, я знаю, снарядів 200 долягло 100%. Це просто такий методичний вогонь. Ми набираємося сміливості, відділяємося від половини тих, кого не треба лишній раз брати, бо хай хтось виживе, щоб потім було розказати дітям. Беремо механіків, я йду як командир показати приклад, мені, звісно, страшно, п***єць. Різко забігаємо в машину, сідаємо і с***ємо. І все. І це історія, як ми вижили. І це можна було просто кінчитись на початку війни. Зараз ми розумніше діємо. Я отримав машини в 19-му році. По суті, більшість з них були майже ідеальні після капітального ремонту. Та сама радянська хуйня, але з хорошим таким грамотним в більшості баченням Шепетівського ремонтного заводу, який класно відновив радянську техніку. Я її отримав у 19-му році. І це, в принципі, на момент повномасштабної війни були одні з кращих машин. Ті гармати пережили дуже багато чого. Але хотіли, щоб їх зустріли квітами. Так їх зустріли гвоздиками. Те, що машина плаває. Я дізнався про це, коли до вашої гармати підійшов ззаді, дивлюся, якась драбина ззаді висить. Що це за драбина? А вона, казається... Всі в Збройних силах знають, що вона плаває, але ніхто не ризикує. Вона пливе прямо на воді. В неї є насоси, в неї є... підготовка 2С1 до форсування водної перешкоди. Урок перший. Там є плавники. Вони знімаються з башні. Бачили, на 2С1 ззаді є така купа херні всякої. То не ми то вчепили, то заводська. Ми знімаємо плавники, чіпляємо її на визначені місця, і воно п***ує по воді. Як катер. Насправді стрьомно п***єць, там так їбачили тими С-300 по тих переправах, то ми там голови сильно не висовували, ми так плили скромненько, як ангелочки. Мені колись, коли я ще служив командиром гармати, what the fuck, блядь. І в мене друг просто, він був якимось вихователем в таборі, чи щось така сезонна робота була. І він дітей просто заставив намалювати мені малюнки командир гранати. І там просто такий чувак з гранатою. Ми багато чого навчилися за час повномасштабної війни. На голову весь час стала артилерія за той весь час. І росіяни багато чого вчаться. В них теж є, скажімо так, для нас хороші подарунки, від яких ми поки що не завжди можемо захиститися. Ідемо, пальнемо. Всі до тебе прийшли. Штація з командного пункту, ми обробили її, передали установки і зараз відпрацювали пристрілочний постріл, щоб побачити коректуру, чи все гаразд з визначеними поправками. І будемо готові по команді працювати. Оскар по 65-й по готовності вогонь. Перший приціл 341, Кутумір 3321. По готовності один снаряд вогонь. 341, 33-21, заряд повний по готовності один вогонь. По готовності вогонь прийняв. Кут, Юра. 2994, має проходити. Сережка 30-28. Перший я Оскар зарядити. Другий скільки до пострілу? Секунду, блін, залишив удар. Проблеми з кліном на другий. Зараз усовують і буде постріл. Вогонь по готовності. Постріл. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це стрільба артилерії. Це перестрілка високоточною радянською зброєю і снарядами зі всього світу. Одним словом, це стріми, через які ми споглядаємо з нашою роботою, виконуємо пристрілку, розрахунок установок, передача команди і зв'язок з штабом.
для уточнення характеру і способу обстрілу цілі. Тут, в принципі, одна людина чергує. Це зараз просто, що ми двоє не спимо. От, до речі, коптер підлітає. Тут ми бачимо район так званого Нового Часового Яру. Розвідники засікли рух піхоти. Ціль перейшла до нас, ми розрахували. Зараз відбувається пристрілка. З результатами роботи ми спостерігаємо онлайн. Все видно. Можна побачити навіть рука, нога, кишки, все, що є в людині. Весь багатий внутрішній російський світ. Буває дуже весело, особливо коли піхота на техніці їде, чи перебігає група піхоти. Ну, при хорошій стрільбі там просто рожки до ножки. Ні, то ми завжди раді новим смертям. Ми за те, щоб вмирало побільше росіян. Ой, красивих історій нема. Ну це ж війна. Звідки краса? Успішні в нас було багато. Ми вже стріляємо, ми вже стільки тих снарядів вистріляли, я не знаю вже. Перекопали стільки землі. Для артилериста найкраще – це ураження своїх колег з тої сторони. Тобто, а ще якщо ти стріляєш 2С1 по 2С1, ну таке не часто буває, переважно у нас найчастіша ціль – це або піхота, або міномети, тому що ми якраз на такій дальності, де нормально, але коли це свої рідні 2С1 з тої сторони, ну це азарт максимальний. Це така сама гармата, як у вас. Так. Тільки хуйово. Ще там, напевно, багато в кого з артилеристів є мріє там попасти в гелікоптер. Оце теж, це просто. Ти якщо збив, я не знаю, чи в когось є така зарубка десь на стволі, але якщо ти попав в гелікоптер, ну, я знаю, 100 раз збивали К-52, ну це взагалі рівень вищий. А от якщо артилерист десь попав, ну навіть нехай якимось осколочком, щось таке, ну це просто можна вже. Було таке завдання в артилерії, там навіть в таблиці розрахунку боєприпасів. Витрата снарядів на ураження вертольотів на вертольотних майданчиках. Тобто це має бути якийсь швидкий рух фронту, що ви підійшли, умовний аеропорт, і там вони стоять, і ви собі позбували. А в реальному житті це може бути тільки фарт, тому що зараз вертольоти летять на низьких висотах, щоб їх ППО не могло знищити. І це, я не знаю, це має бути якийсь... Ну, я бачив, як хлопці Мавік збивали снарядом. Про красиві відео поговоримо. От давай почнемо з останнього, коли 3 росіяни забігає в... Причому красиво забігає. Спершу один, потім ще двоє. Забігає в гараж. І тут... Це була похибка, так? Не повезло, їм не повезло просто. В артилерії буває... Хороший день буває, дуже хороший день. Це була пристрілка, стандартна вогнева задача, рух піхота відкрита. Скажімо так, працювали по їхньому попередньому укритті. Ми в нього влучили. Тобто, ну, ми не знаємо. Зайшло в попереднє укриття 7 чоловік. Вийшло 3. Тобто, не знаємо, скільки залишилось в попередньому. Вони перебігали між укриттями, будівлями там. І двом не пощастило. Мені приходить ціль з характером цілі. Група піхоти. Детальніше була ціль одне укриття, куди вони зайшли. Під час стрільби вони перебігли в сусіднє. Під час перебігання якраз 2 забараніло. Було ж продовження. Бігло 3 освободителя. Коли 2 здохли, їхній побратим пощупав кишені. Який з них? Давай. Той, що був найближче до укриття, той, що встиг добігти. Тобто один раз дрон попав в нього, потім прилетіло ще снаряд, він вижив. Один із тих, хто вижив, так? Так. Що було далі? Обібрав кишені, подивився, що там золотішка, я думаю, якісь ці гаманці і так далі. Може, якісь набої там залутав. Все як колись. Ну, вони ж не міняються. А от зараз постійно стрільбу артилерії супроводжують FPV. Залітає FPV під ноги, Нас- не міняють курс. У нас змагання дуже нерівнозначні, хто більше зробить фрагів, тому що І у вас теж є підрозділ FPV? так, в нас є власний підрозділ FPV, хлопці хотіли дуже займатися. Ви хотіли, ми зробили. Росіянам подобається. Ми працюємо в тому напрямку, щоб
на момент, коли в нас буде всього вдосталь, хлопці були навчені, хоча б в нас була ще одна група бойових пілотів. Розкажи про ворога, от реально про ситуацію на фронті, яка вона зараз. От ми зараз приїхали в Часів Яр, наша бригада приїхала, ви зокрема. Ну, росіяни так само вчаться, у них так само міняється тактика. Люба воєнна майстерність, вона не є приватизована українцями. Росіяни вчаться, росіяни теж не хочуть вмирати і теж мають азарт військовий. Добрий москаль це той, що 2 метри під землею. Цей патч ліворуч на руці насправді набирає актуальності тільки з кожним днем. А можна показати його? Так, це моя розробка, такий шеврончик. Я досліджую Галицьку армію, захищав дисертацію по Галицькій армії. І тут пише «Галицька армія знову в поході». Як і 100 років тому, от ми говорили про революцію, що революція переросла в війну. Так само було і 100 років тому. Була Українська революція в 17-му році, яка почалася, і помаленьку вона переросла в війну за незалежність. З однієї сторони були поляки, з другої сторони були москалі. То там білі, червоні, але були. І так само і зараз, бачите, кажуть, що в історії нічого нового під сонцем. І тому ми маємо знову брати в руки зброю, щоб захистити нашу незалежність. Бо якщо ми не захистимо, ми повернемось в 20 століття. А ми всі знаємо, яке було 20 століття. 20 століття було криваве. І, зокрема, для мене теж одна з мотивацій піти на війну, я просто не хочу повернутися в 20 століття. Я не хочу, щоб мої діти повернулися в 20 століття. Століття голодоморів, розстрілів, вивезення в Сибір. Я хочу, щоб мої діти жили в незалежній Україні. І інший важливий урок цієї історії 20 століття – це, якщо ми не будемо мати свою державу, то наші діти будуть воювати в складі інших держав. Як взагалі цей діалог, знаєш, налаштовувати? Ну, типу, а чого не здатися, знаєш, для чого ці жертви? Тому що Щоб можна було? Ми просто Ні. ми не знали. Тому що під час окупації гине набагато більше людей, аніж під час боротьби. Це проста істина. 20 століття. Це мовчазна згода на зґвалтування і вбивство твоїх рідних, по суті. Тому що ворог не пожаліє. Насправді. Не можуть замилювати очі, розказувати прекрасно, що ми будемо прекрасно жити, ви просто не рухайте російськомовних, не рухайте територію, ми наведемо порядок. Але ж то нахабна брехня, яка закінчиться ще більшою купою жертв і просто в ситуації, в якій ми вже нічого не зможемо повернути. Вони сюди заходили в інформаційний простір за 30 років, там 25. Заходили в культурний, і потім тут значна частина українців вітали їх як визволителів. Але в кінцевому результаті вони несуть те, що завжди несли в історії. Вони несуть вбивства, зґвалтування, розстріли, вивезені в Сибір. Який єдиний вихід протидіяти? Зброя? Битися до останнього, їбатись, потім наші діти будуть їбатись. Ні, воювати. Якщо у нас варіант тільки воювати, демократично, політично, на всіх рівнях, на яких тільки можна, домовлятися з міжнародними партнерами, шукати допомогу, воювати тут на полі бою. Війна у всіх площинах – то наш єдиний вихід. Тому що нам нема куди назад здавати, в нас немає іншої країни, іншої землі, більше ми нікому нахер не потрібні в світі. В нас є тільки наша ситуація, ми, як військові, можемо воювати тут, політики на дипломатичному рівні, на міжнародній арені. Все. Мені пригадалися слова там на БВП, як ми проходили, один такий дядько. Ну, дядько був там вже 50, нас була така взвод, вибрали старших і окремо. Слова його запам'ятав. Каже, нехай зараз мені буде страшно, щоб потім не було мені стидно. Так. Щоб взяти участь в таких історичних подіях, щоб потім не довелося опускати очі. Ну так, бо це дітям, внукам потім буде, знаєте, де твій батько був, що він робив в той час. Коли зберуться там діти, наприклад, там, того батько каже, я воював, а твій де був, де в підвалі сидів. Навіть до того є така фраза, що гідність – це не шматок золота, який можна десь закупати, там через років 2-3 відкупати, він буде так само блистіти. Гідність, вона або є, або її немає. От звертання до всіх чоловіків, у вас є гідність чи нема гідність? Якщо нема, ну то сидіть по ваших криївках там вдома. А якщо є, то йдіть в Збройні Сили, допомагайте Збройним Силам. Історична тяглість до воювання на своїх територіях. Ну, тобто, можна сказати, такий консерватизм галицький. Тому що, чому? 100 років тому не воювали з звикли. Петлюрою. Недовго. Воювали. Трошки Вдома легше воювати. з Пілсудським домовилися, поторгували галицькими землями, але то суть не в тому. Я маю на увазі УПА вже подальші
історичні події. Мається на увазі, що наша навіть партизанська історія, вона формувалась на базі терен, де люди, з яких люди походили. Де була підтримка? Так, Там так. вона Ну, формувалася. мається на увазі, ти був там умовно з Жовкви, ти йшов в курінь, який воював десь в жовківських лісах Росточчя. Тобто, а піти десь, грубо кажучи, на другу сторону країни, оце, я думаю, трошки є якийсь підсвідомий блок, напевно, навіть в галичан. Через те, що це, типу... Але дивись, краще, мені здається, воювати за 1000 кілометрів, аніж за кілометр. від Ні, хати. 100%. Це якщо копнути глибше. Але є дуже багато в кого позиція. Якщо війна прийде сюди, і я встану, дістану дідовий шмайсер. Так. Та і зараз так працює, насправді. От дадуть повістку, піду. А от зараз, типу, то я то не піду, поки ще не прийшов час. Ой, така зараз кругом зрада несеться зі всіх поверхів, там, історії з Тищенком, з Верховною Радою, там, з різними... Мені подобається, в Твіттері хтось написав, треба просто всім стати мобілізованими, і просто тоді ніхто нікого не зможе пересанути, не зможе наїхати, тому що просто всі будемо один за одного стояти. Має бути якась справедливість. Ну, тобто, не може таке бути, що одні віддають все. Ну, є насправді сім'ї, які, в яких там всі брати служать, батько, син служить, а є сім'ї, які просто взяли чемодани і свалили з цієї країни. А потім, дай Бог, це все закінчиться через 300 років. Так. І їхні внуки і правнуки будуть заявляти, що ні, вони там теж були в Україні. Ні, тобто нація – це є щоденний плебісцит, як казав один політолог. Ми кожен день повинні доказувати, що ми нація. Якщо ти ніяк не задіяний в константі війни, тоді нахер ти такий громадянин. Не воюєш, помагай тоді. Згадав, не пам'ятаю, з якого фільму цитата, знаєш, якщо б мені б давали за це $1, це про те, як ти мобілізуєш людей. Це найкращий ТЦКшник. Я би вже нормально везав. Машину би краще мав. Що не секрет? Це якась аура, я не знаю. Аура. Мені не бояться довіряти людей. В родичів немає варіантів, в принципі. А якщо люди не рідні, то просто люди знають, що я просто так не кину. І якщо що, мені за тата 15 мільйонів капне, я, в принципі, розкажу. Я йому пам'ятник якийсь красивий зроблю, школу назвемо його ім'ям. Не дочекаєшся. Я його, в принципі, настрою. Не треба грузити себе життям. Живемо, поки живеться. З дружиною, як ви про це проговорили? Надіюсь, знайде когось симпатичнішого. І школу мою честь. Якщо без жартів розмова була з дружиною, то як ви це проговорили? Та ніяка дружина не хоче слухати. Типа, давай, якщо я вмру. Ніяка, ти може багато чи? Можливо, жодна дружина, має на увазі, чи моя, чи Михайлова, чи батькова, ніхто не хоче слухати, як чоловік помре. В Америці нормально говорити про заповіт. Про те, що, можливо, ти там завтра можеш на літаку розбитися. Чи щось таке. Добре пропрацьовувати, що буде, якщо. Історія як жінка, вона не любить тих, хто вагається. Якщо ми будемо вагатися, то ніякого діла не буде. Хто приїбав компанію рекрутингу 24-й бригаді? Давай, пофамільно. Насправді, порівнюючи, наприклад, як ми йшли, тоді в лютому, в березні, хто там який місяць прийшов, то зараз люди мають вже 2-3 місяці на підготовку. Тому зараз ніхто нікого не кидає на м'ясо, люди справді вчаться. На м'ясо такий хуйний наратив, то треба так просто зразу. Ви розумієте, що на тому наративі нас кинуть на м'ясо, це просто початок війни, ТРО з'єбувало тільки від одної цієї фрази. Все, нас кинули, нас командир відправив на убій. В нас нема ні одного протитанкового засобу. Я сам просто бачив ситуацію, коли їдуть, тіпів везуть на ВОП, в них пробивається колесо. Вони що, сухпайки броніки набрали, а в бусах полишали АТшки, джевеліни. І туди, звісно ж, в'їбав, снаряд. Я завжди кажу, якщо ти не хочеш, щоб тебе там пакували в бус, ти можеш сам прийти. Так як багато ми ж самі прийшли з Збройні Сили. Тебе ніхто не буде пакувати. Але ми повинні розуміти, що
потрібно захищати свою державу, і потрібно нам людей, щоб захистити цю державу. Така болюча тема. Хто перший було курка чи яйце, хто перший відпустив мобілізованого ТЦКшник чи мобілізований в скло лобовуху ТЦКшнику. Є теж категорія людей, хай там підуть, весь уряд піде, хай всі судді Це не підуть. депутатів воювати. Так, і тоді Михайло депутат. заступник голови районної ради Стрийська. Так. І Депутати викладач, вже, і викладач. депутати вже тут. Кого ще ви, кого вам ще треба? Батьки вже тут. Кого вам ще треба привезти, щоб ви пішли? Давайте спитаємо батька, ви народжували дітей для війни чи ні? Дід казав, буде священником. Так, Баба казали, буде доктором. так. Мав бути ксьондзом. Тоді ще дід прислуговував в церкві, і він завжди брав з собою його. З Богом в серці. Він так якби ходив прислуговував біля священника і завжди брав його з собою. Каже: о, Орес, ходи зі мною, будь ксьондзом. Там Жовків у нас таке Перед містечко херовимами інших відправляють. історичне, там 8 чи 9 церков, чи 11 я рахував. А, до речі, та церква, де Орест хрестили, де він працював, то був лазарет колись ще. В ті часи, десь в 1700 якомусь році, то був військовий лазарет, так якби... А того вона Потім Лазаря. переробили, так, церква Лазаря, назвали її, військовий лазарет, бо там лікували, бо там ще є пристройка до тої церкви, там лікували тих військових. Бачив би дід, як ми церкви з кадирівцями роз'їбашували в Комишувасі, щоб просто він би точно... Підсумовуючи все сказане, люди, підписуйте контракт, мобілізовуйтесь, 24-та бригада, прекрасний майбутній кар'єрний ріст, є чим зайнятися, є куди сходити, з чого постріляти. Все класно, умови забезпечуємо. Тим, хто боїться йти в армію, бійтеся, але йдіть. Не можна не боятися. тільки дурак. Всі бояться. Всі бояться. Я боявся, Михайло боявся, я боявся. батько боявся, але пішов. Як ти його боявся? Ну, всі бояться невідомого. Ні, ну та я... Ясно, що це абсолютно інакше, ніж ви робили все ваше життя. Але повірте, воно того варте. Я думаю, що виживе. Та виживем, старенький, ти день служиш. Що значить, блядь, ентузіазму побільше, йопти. Ти тільки контракт підписав, ти маєш державі 3 роки їбашти. Звісно, то я вже, блядь, необмежено придатний. Я вже туди-сюди, можу без руки без неї, можу сидіти на стільчику і керувати тою батареєю.